Добрий вечір. Вісті зібрали найголовніші події дня. Отож, на початку коротко про головні теми випуску. Сьогодні 40 новобранців Тернопільщини провели служити до українського війська. Загалом цьогорічного весняного призову до армії підуть 350 хлопців з нашого краю. Тернопільські правоохоронці затримали адвоката Хабарника, який виконував роль посередника між громадянами і посадовцями. Частину коштів, зібраних під час фестивалю «Зустрічі друзів», який відбувся в обласному драматичному академічному театрі імені Тараса Шевченка, організатори перерахують на потреби онкохворих дітей області. У Тернополі триває всеукраїнський конкурс фахової майстерності з професії офіціант. А тепер докладніше про ці та інші події. Сніг розтанув і країна готується до весняних свят. Утім, вулиці після зими треба прибрати, наголосив прем'єр Микола Азаров. Таке завдання глава уряду дав керівникам міністерств і відомств. Наслідки негоди долати доведеться і сільгоспвиробникам. Зокрема, боротися за збереження врожаю та подбати про оновлення техніки. Як держава допомагатиме у вирішенні цих питань – далі у сюжеті. Навести порядок в Україні, а саме прибрати все сміття, з вулиць доручив міністерствам і відомствам Микола Азаров. Долучитися закликав і активістів. Каже, важливо створити умови, щоб взяти участь у цьому могли всі громадяни і громадські організації. А саме, надати їм необхідний інвентар, матеріали і транспорт для вивезення сміття чи висадження дерев та квітів. Великий обсяг роботи і у дорожників. На їхню діяльність поки що найбільше нарікань з боку уряду та українців. Вимагаю в першу чергу від керівників міністерств, відомств, державних адміністрацій, підприємств, ректорів вузів показати приклад господарського дбайливого ставлення до чистоти і порядку на своїх територіях. Доручаю найближчим часом провести дні довкілля і попрацювати до повного наведення чистоти і порядку. Також вимагаю від глав регіональних адміністрацій та переконливо прошу мерів міст, голів сільрад, як тільки дозволяє погода, організувати прибирання територій своїх громад. Наслідки тривалої зими долатимуть і сільгоспвиробники. Несприятливі погодні умови створили ризики зниження врожайності на 10-15%. Цього треба уникнути, наголосив прем'єр. Особливу увагу потрібно приділити областям у зоні підвищеного ризику, таким як Рівненська, Волинська, Вінницька, Житомирська, де польові роботи почалися пізніше і деякі території підтоплені. Їх треба забезпечити необхідною кількістю насіння. Також мають бути виконані страхові зобов'язання перед сільгоспвиробниками, які зазнають збитків. Наразі ж з посіяних в Україні 8 мільйонів гектарів сходу озимих зернових отримано практично на 100% засіяних площ. З них у доброму та задовільному стані 92%. Аби підвищити результати, потрібно подбати і про технічний бік роботи. В найближчі 5 років ми плануємо збільшити виробництво зерна до 80 мільйонів тонн, технічних культур – до 15 мільйонів. Для виконання цього завдання агрокомплексу України щороку потрібно системне оновлення майже 7,5 тисяч зернозбиральних комбайнів, 35 тисяч тракторів різних типів, понад 2,5 тисяч посівних комплексів. Треба визнати, що сьогодні рівень розвитку вітчизняного сільськогосподарського машинобудування не відповідає таким вимогам. Не відповідає насамперед через застарілі та зношені потужності, унаслідок чого вітчизняні виробники програють іноземним. Щороку рівень імпорту сільськогосподарської техніки зростає. За останні 3 роки його обсяги збільшились удвічі. Утім, обмежувати імпорт, щоб зробити тепличні умови для українського виробника, уряд не буде, стверджує Микола Азаров. Допомагатимуть спрощенням умов інвестування у спільне виробництво техніки для АПК та видатками з держбюджету на переоснащення агропромислового комплексу. Державна програма активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки, передбачення державної гарантії для організації виробництва передової сільгосптехніки на суму 1,5 мільярда гривень в 2013 році і 3,5 мільярда гривень в 2014 році. Ми прийняли рішення про створення земельного банку. Від рішення час переходити до практичної роботи. Уже поточного року банк повинен стати активним фактором аграрного ринку. У рамках цієї програми профільним міністерством голова уряду доручив розпочати координацію виробничих планів, запуск проєктів та їхнє виконання.
Країни Митного Союзу – Росія, Казахстан і Білорусь – у 2015-му запроваджують нові вимоги до продукції – так звані технічні регламенти. Нові правила пишуть без участі України, тому знаходити гармонію з регламентом Союзу можна лише підлаштувавшись до нових стандартів. У разі, якщо українські товари не будуть відповідати новим стандартам, доступ української продукції на ринок країн Митного Союзу буде закрито. Перелік української продукції, що потребує сертифікації, відповідно до нових вимог Митного Союзу, дуже широкий. Від важкого машинобудування до дитячих іграшок. Пріоритетним ринком для третини зовнішніх продажів України є країни Митного Союзу. Тепер все доведеться сертифікувати за новими правилами, каже Валерій Крупицький. Для нас дуже важливо зараз, щоб ми участвували в формирование этих технических регламентов, чтобы у нас был временной запас какой-то для адаптации нашей оборудования по требованию регламента. Частка экспорту до країн Митного Союзу складає близько третини, причому переважна більшість продукції високотехнологічна. До країн Європейського Союзу Україна експортує переважно сировину або продукцію першого переділу. Более уязвимы в сфере технического регулирования оказываются предприятия, как раз производящие продукцию высокотехнологическую, максимально выгодную для государства с точки зрения экспорта. А на таможенный союз на сегодняшний день мы поставляем 70% – это высокотехнологическая продукция. У Федерації роботодавців України підрахували, якщо українські виробники не підлаштуються під нові стандарти Митного Союзу, експорт може скоротитись на 15 мільярдів доларів. Неминуче скорочення виробництва може викинути на вулицю до 200 тисяч людей. Я точно понимаю, что в 2015 году могут закрыться ворота таможенного союза. Они себя начинают защищать. Для нас этот рынок существенный. Нам же надо, чтобы наше производство работало. Нам нужно давать свой доход. Нам нельзя потерять экспорт. За словами голови ФРУ, для того, щоб уникнути цього, федерація прийняла рішення створити два регламентних комітети, які будуть працювати над адаптацією технічних норм, прийнятих Митним Союзом. Ми намагаємося зберігатися, і ми йдемо в їхньому тренді, питаємо точно так же, як вони, робити свої поправки і захищати свого виробника і якість того продукту, який заїжджає внутрь країни. Дмитро Фірташ вважає, шанси встигнути адаптуватися є, адже нові регламенти тільки почали прописувати. Так що вчасно втрутитися в цей процес украй важливо, адже для того, аби підлаштуватися під нові правила, якраз і потрібні 2-3 роки. Учасники зі всіх областей України та Автономної Республіки Крим з'їхались у Тернопіль для участі у третьому етапі всеукраїнського конкурсу фахової майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів з професії офіціант. Учасники змагалися протягом 2 днів. До обласного центру прибули кращі з кращих. Заступник голови обласної державної адміністрації Василь Гецько передав учням вітання від голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна і побажав високих професійних злетів. Великий є вклад цієї професії у формування іміджу нашої держави. Ви знаєте, що оті найкращі враження, які повезли і закордонні фанати, і ті, хто відвідав Україну під час проведення Євро-2012, у великій мірі сформовані саме завдяки вашій професійній майстерності. Я хочу сказати, що професія буде завжди затребувана. Для прикладу, лише у Тернопільській області є 5,5 тисяч закладів харчування, закладів торгівлі. У нас є біля 80 закладів готельного господарства. Тому попит на професію, безперечно, що є, безперечно, що він буде. Я хочу сказати так само, що кожен регіон України має на сьогодні свої традиції, культурні традиції, має традиції нашої національної кухні. І безперечно, що кожен із них сьогодні буде гідно представлений, у тому числі і тут, на Тернопільщині. Я хочу подякувати міністерству за те, що саме Тернопільщині випала честь сьогодні приймати кращих із кращих.
Перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Головач провів засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій обласної евакуаційної комісії. Серед питань порядку денного обговорили стан готовності гідроспоруд та водопропускних дамб області і безпосередньо Бережанського та Ворщівського районів до пропуску повені та паводки у весняний період 2013 року. Під час засідання також йшлося про готовність евакуаційних органів області до можливого тимчасового відселення населення у разі загрози або виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з пропуском весняної повені та дощових паводків. Найкращий коефіцієнт розподілення державних коштів – кількість людей, які живуть в краї, переконаний народний депутат України Олексій Кайда. Про це він повідомив під час зустрічі з тернопільськими журналістами. Докладніше про його 100 днів у парламенті у сюжеті. За словами Олексія Кайди, єдине, чого вимагає опозиція в парламенті – дотримання законів України. Серед ініційованих нею законопроєктів – створення громадської ради при Міністерстві внутрішніх справ, повернення вкладів Національного банку, заборона абортів. А ще Олексій Кайда особисто щоп'ятниці подає два депутатських запити. Серед них – повернення у Тернопільське депо львівським автозаводом двох тролейбусів, кошти за які вже проплачені, виділення додаткових субвенцій на ремонт садочків і шкіл, утеплення багатоповерхових будинків, добудову терапевтичного корпусу Тернопільської міської лікарні номер 3, капітальний ремонт вулиці Гайової, обласних бібліотеки і архіву. Під лежачий камінь вода не тече. Тому я от тими своїми запитами, своїми зверненнями, знаєте, як от крапля камінь точить, так от і я роблю. Крім того, я попередньо проводив розмову з деякими представниками уряду щодо власне виділення цих коштів, і можливо буде проведено десь перегляд державного бюджету на 2013 рік, тобто планується внесення змін до цього бюджету. Внесли законопроект, я і Ірина Сек внесли законопроект щодо внесення змін до бюджетного кодексу України щодо власне виділення субвенцій. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо надавати субвенцію з державного бюджету в залежності від кількості населення. Також народний депутат працює в громадських приймальнях. За словами Олексія Кайди, найчастіше громадян хвилюють питання будівництва перинатального центру, порушення торгівлі спиртними напоями і робота підпільних казино в Тернополі. Наступний прийом громадян – завтра, 11 квітня. Тема хабарництва серед посадовців завжди актуальна. Днями співробітники управління боротьби з організованою злочинністю затримали на гарячому адвоката Тернопільської обласної колегії адвокатів України. Сюжет з сектора зв'язків з громадськістю УМВС України в Тернопільській області. Правозахисник, окрім основних фахових обов'язків, виконував ще й функції посередника між простими громадянами та посадовцями. Звичайно ж, не без вигоди для себе. Для прикладу, за виготовлення військового квитка та паспорту громадянина України одному із приватних підприємців він запросив конкретні суми. Спочатку взяв у підприємця 500 євро авансу, а потім взяв ще й 2,5 тисячі євро за те, щоб той отримав військовий квиток. А за виготовлення паспорту вимагав хабаря 500 доларів. Під час передачі грошей співробітники обласного УБОЗу і затримали адвоката хабарника. Гроші, які корупціонер уже у мріях витрачав на власні потреби, міліціонери вилучили та долучили їх до кримінальної справи як доказ. Працівники УБОЗу затримали адвоката, відкрите кримінальне провадження за фактом хабарництва. Триває розслідування. Продовжуємо випуск. Розпочався весняний призов. Нині бажаючих служити в українській армії достатньо, кажуть військові. Тепер майже відсутня дідівщина, є можливість контрактної служби. Хоч і трапляються випадки ухиляння від строкової служби. У обласному збірному пункті Тернопільського обласного військового комісаріату побували наші кореспонденти. Попри реформування української армії, тут усе як завжди. Урочистості призову продумані до деталей і не змінюються роками. Ті ж настанови, освячення водою і подарунки, прощання з рідними. Мандраж трошки. Чому? Ну, на рік йти з дому. Трошки не знаю, що, як, чого. Хотіли йти в армію? Так, я хотів піти відслужити, щоб мати воєнний білет, щоб можна було десь за кордон поїхати. Хочеться чогось нового навчитися, щось побачити. Навчати бути справжнім чоловіком. Так. А на вашу думку, справжній чоловік – це який чоловік? Той, який може стояти за себе,
ну, але не обіжаючи других. Назар Теляга уже знає, що для нього буде найважчим на початку служби – підйом о 6 ранку. Військові зі стажем кажуть, хлопці хочуть іти в армію, і на те є причини. Дуже багато зараз хлопців йдуть в силові структури після проходження служби в Збройних силах. А так, як ми знаємо, що в силові структури без військової служби брати абсолютно практично ніхто не хоче. Особливо, якщо людина не має ще й освіти їхньої, наприклад, чи освіти внутрішніх військ, чи освіти Міністерства внутрішніх справ, чи освіти СБУ. От тому стараються попасти всі. Зараз в нас проблем з хлопцями немає, проблем з набором немає. Бажаючих служити забагато, навіть скажемо так, як є. Багато хлопців зараз і на контрактну службу йдуть. Ми знаємо, що практично в два рази підняли грошове забезпечення військових частин високомобільних військ, військових частин повітряних сил, а також війська, які знаходяться у Кримській автономній республіці. Задачі української армії абсолютно інші від частини радянської армії, яка тоді була дислокована на території України. Україна виконувала свою частину, такий форпост, рубежі, охорона рубежів радянської держави. Українська армія виконує, скажімо, забезпечення національної охорони самостійної країни. Тобто абсолютно різні задачі. Зараз продовжується реформування Збройних сил України. Воно полягає не тільки в, скажімо, переході на контрактну службу, в зменшенні контингенту, а й переорієнтуванні військових частин. 17 юнаків служитимуть у повітряних силах у Києві. 13 поїдуть до Кривого Рогу. Їх відправлять у внутрішні війська. Де буде коханий Анастасії, ще невідомо. Свого хлопця проважаю в армію з Тернополя. Я готувався, ходив на турніки, підкачувався, ставав зранку так, як має бути, вже по положенню все, як має бути. А якісь страхи були чи ні? Ні, страхів не було. Він дуже хотів піти в армію, я йому в цьому підтримувала. Але таки не усі юнаки хочуть служити у війську. Є такі, що всіляко ухиляються. Хлопців призовного віку, тобто від 18 до 25 років, ну, в районі десь 1,5 тисячі чоловік. Складаємо списки таких призовників. В принципі, розшук таких призовників покладений на Міністерство внутрішніх справ. Списки передаємо в районні відділи міліції і районні відділи міліції рахунок участкових. Вони розшукують цих хлопців і стараються їх притягнути до адміністративної відповідальності. Відслуживши 3 місяці під час строкової служби, можна підписати контракт. 2013-й – останній рік призову на строкову військову службу. Від Києва до Карпат крокують члени Запорізького об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, Олег Ткаченко та Іван Сажнів. Це другий похід у рамках всеукраїнської акції «Січовий шлях просвіти». Розпочався піший марш від Січі до Карпат 25 березня. Мандрівники вже пройшли Київську, Житомирську, Хмельницьку області та дісталися до Тернопільської, де й зустріли наших кореспондентів. Тернопільщина вразила красою, а люди – щирістю. Діляться враженнями мандрівники. Захопила їх архітектура з баража у планах – древня теребовля. Починали мандрівку нашим краєм із Лановецького району. Учасників акції зустріла Лановеччина. Лановеччина у селі Якимівці. Так, в Якимівцях була перша зустріч, там громада зустріла. Поспілкувалися, потім переночували хлопці і пішли на Ланівці. В Ланівцях також була зустріч, там голова районної просвіти Наталя зустріла їх. І після того пішли на Вишгородок, знову ж таки, ночівля, зустріч з людьми. Потім з Бараш, це третій, і от вчора була зустріч в Тернополі, це у Галицькому коледжі. Усіх, кого зустрічають мандрівники, запрошують приєднатися до всеукраїнської молитви за Україну, якою завершать похід. Молитимуться 21 квітня на Говерлі. Це акція «Січовий шлях просвіти», просвітянська акція, перш за все. І от мета другого походу
21 квітня ми повинні бути вже на горі Говерла. Мета – здійснити молитву. Відбудеться всеукраїнська молитва за Україну та швидше наведення порядку в Україні. Це головна мета походу. І ми всюди, де зустрічаємося з людьми, запрошуємо всіх приєднатися до цієї молитви. Або біля Говерли, або хто де буде. Хто в храмі, хто, можливо, вдома. Просвітяни кажуть, коли виходили із Запоріжжя, хвилювалися, як прийматимуть їх люди, чи не доведеться ночувати просто неба. Та за 45 днів у дорозі жодного разу не ночували в наметі. І хоча шлях нелегкий, повернути назад думок не виникає. Долучився вже на другому етапі. Щодо того, важко чи ні, то звісно, що нелегко. Але, можливо, мені не так важко, тому що я займаюся спортом, кросфітом. Це такий новий напрямок у спорті, в фітнесі. Ось він дозволяє, це функціональна підготовка, і вона дозволяє бути готовим до будь-яких фізичних навантажень. І на витривалість, і на силу. Тому, звісно, що мені не так важко давати ці випробування. В обласному драматичному академічному театрі імені Тараса Шевченка відзначає 20-річчя всеукраїнського фестивалю популярної музики «Зустрічі друзів». Особливість цьогорічного фестивалю – благодійна мета. Частину зібраних коштів організатори перерахують на потреби онкохворих дітей. Історія фестивалю популярної музики «Зустрічі друзів» бере початок ще з 1993 року. За цей час на концертних майданчиках виступило понад 3 тисячі артистів із різних куточків України, а також гостей із зарубіжжя. У ньому беруть участь відомі виконавці. Також фестиваль відкриває нові імена, нові таланти. Серед них Оксана Пекун, Віктор Павлік. Приємно, що свій початок фестиваль бере саме з Тернополя. 20 років фестивалю, котрий відбувається з року в рік систематично і не лише в нашому місті, а й в інших містах. Він є таким мандруючим фестивалем. Звичайно, це є подія, тому що в наш час складно триматися на плаву і мати якийсь постійний свій фестиваль. У наповненому залі можна було помітити глядачів різного віку. Це доводить, що публіка спрагла української естрадної пісні. Фестиваль «Зустрічі друзів» вже 3 роки взяв на себе зобов'язання такої благодійної місії, ми допомагаємо онкохворим діткам. От і цьогорічний фестиваль, він не є винятком, ви почуєте, побачите. Ми зібрали кошти, передамо в сім'ї, де хворі дітки. Тобто є батьки тут присутні, от ми передамо ці кошти. Звичайно, це не є самоціль, щоб ми збирали це на цей, але ми хочемо якусь частинку, яка зібрана, передати, хай це буде наша, так би мовити, така віха благодійна. Нам пощастило потрапити за куліси і поспілкуватися із народною артисткою України Лілією Сандулесою. Тернопіль для мене – це перші мої кроки на професійній сцені. Тут був мій перший міжнародний фестиваль. Ні, тут тоді він називався всеукраїнський конкурс «Молоді голоси». Тому сьогодні, ну, потім ще ми були, там туди-сюди, були концерти. Я дійсно Тернопіль люблю. Але зараз такий час, що ми не так часто буваємо у вас. І сьогодні мені було дуже приємно, коли нас запросили, і ми приїхали на це свято. 20-річчя – це є сила. І думаю, що надалі теж будемо зустрічатися. Вихідець із Тернополя Любомир Чермак творчий шлях на велику сцену розпочинав також із зустрічей друзів. Тому для нього, як і для більшості артистів, що виступають тут, фестиваль відповідає своїй назві. Сьогодні я приїхав на зустріч друзів. І ви знаєте, так пролетів час, 20 років, кажуть, нічого собі. Це ми стали доросліші на 20 років. Мені дуже приємно бути в Тернополі, бути в драматичному театрі, де я побачив прекрасних людей, щирих, відвертих, простих, крутих, багатих, заможних і, в першу чергу, здорових і щасливих. Для мене тернопільська публіка все одно рідна, бо це українська публіка, це наша публіка. Тому люблю, завжди рада бувати у вас. Цьогоріч фестиваль відкрив ім'я ще одного виконавця, лауреата багатьох фестивалів і конкурсів, в тому числі і міжнародних, Вадима Балашова. Дякую за таку зустріч, дякую Лілії Васильівні за те, що сьогодні під її патронатом я буду виступати сьогодні в цьому прекрасному залі на такій гарній землі.
І думаю, що це, звичайно, не останній раз. Дуже приємно, мені, для мене велика честь сьогодні виступати з такими метрами на одній сцені. Тернополем фестиваль не завершується. Він продовжиться у Житомирі, Чернівцях, Полтаві, Луцьку, загалом у 7 обласних центрах. Таким побачили цей інформаційний день мої колеги. Дякую, що ви з нами. На все добре.